Привіт! Сьогодні поговоримо про кавове обладнання та інвентар бариста. Почнемо з пітчеру. Він є маленького об'єму та великого об'єму. Вони необхідні для взбивання молока та, наприклад, какао. Однією із основних деталей кавової машини є холдер. Це одинарний та подвійний. Для трамбування кави бариста має використовувати темпер, а також для захисту темперів – гумовий килимок. Почнемо про кавомолку, а саме про гріндер. Він складається з двигуна і пари зубчастих жорновів, що розташовані один над одним. Коли вмикається двигун, жорнова починають обертатися. Зерно, потрапляючи між ними, перемелюється в мелену каву. Чим крупніший помел, тим швидше і більше буде висипатися порція і навпаки. Чим він дрібніший, тим повільніше він висипається і менша вага порції. Ще одна важлива деталь – це зерно, а саме його щільність та кількість у бункері. Чим щільніше зерно, тим важче жорнам його перемолоти. Чим більше зерна в бункері, тим швидше зерно буде проходити через жорна, так як велика вага сприяє швидкому руху. Переходимо до кавової машини. Є два типи кавових машин – багатобойлерна та однобойлерна. Однобойлерна система існує і зараз. Дуже багато кавових машин саме такого типу. Для того, щоб зрозуміти, як вона працює, я поясню на прикладі звичайної пляшки. Всередині будь-якої кавової машини є бойлер. Він буває різних розмірів. Є від 7 до 14 літрів. Бойлер на 2/3 заповнений водою та нагрівається за допомогою тена. Коли температура води піднімається до 100 градусів, в верхній частині бойлера накопичується пар. Цей пар ми якраз і використовуємо, коли працюємо зі стімером. Також в машині є кран, який подає гарячу воду на групу. Ця вода не йде з бойлеру, це зовсім різні системи. Від водопроводу йде окрема трубка, яка проходить наскрізь бойлера. Таким чином в нас є дві трубки. Через одну вода поступає безпосередньо в бойлер, через другу проходить скрізь нього. Таким чином вона контактує з водою та парою, що всередині бойлера, і від цієї температури вода в цій трубці і нагрівається. Ця трубка називається теплообмінним стаканом. Якщо у нас є три групи, і теплообмінних стакана також три. Якщо кавомашина на дві групи, теплообмінних стакана два. Далі вже ця прогріта вода з теплообмінного стакану поступає у групу. Вся ця інформація знадобиться тобі для проходження курсу. Тож, до зустрічі у новому відео!